Доброго ранку! Сьогодні я вам покажу один день життя вчителя англійської мови у В'єтнамі. Я би сказав, один типовий день вчителя англійської, але немає в мене типового дня. У мене кожен день новий розклад. Тобто розклад просто відрізняється одне від одного, один день від одного. Хіба що у суботу та неділю розклад однаковий. Сьогодні середа, і навіть минулої середи того тижня в мене був трохи інший розклад. Сьогодні в мене 7 уроків у 3 різних локаціях. Взагалі, цей тиждень дуже такий бізі, тому я доволі втомлений. У мене взагалі цього тижня 4 дні поспіль, коли я працюю ранок, день і вечір. З понеділка по четвер 4 дні поспіль. Зазвичай такого не буває взагалі. Отже, мій ранок починається з того, що я готуюся до уроку. У мене уроки починаються о 7:30. Працюю я далеченько, тому я виїжджаю десь о 7:00. Тепер я готую ось такі от плани уроку, якщо можна це так назвати. Тобто я зазвичай заздалегідь знаю вчора, я знаю, що в мене буде сьогодні. І якщо треба якийсь матеріал, я його просто збираю. А сьогодні зранку я роблю собі нотатки. По-перше, я пишу, коли розпочинаються та закінчуються уроки. А до речі, у вас так само, як у мене в школі було, урок 45 хвилин. Починається там ось о 8-й, 9-й, 10-й, 45 хвилин, 15 хвилин перерва. І тобто, ну, ти знаєш, коли урок починається. Він рівно о 8-й, 9-й, 10-й, 11-й, 12-й і так далі. Бо тут трохи воно ось так от заплутано. І я не пам'ятаю, коли уроки. Ну, тобто, більш-менш пам'ятаю, але все одно плутаюся. Мені треба, щоб перед очима був оцей листочок. Тут, наприклад, в мене 3 уроки поспіль, потім велика перерва, потім ще урок, а потім величезна перерва. Між уроками зранку та в обід дуже багато часу проходить, але це взагалі така в'єтнамська фішка. Тут велика перерва, сієста. 2-3 години не працює нічого. Банки, школи і так далі. Снідаю я останнім часом дуже просто. Чай та щось солоденьке. Раніше міг просто по дорозі там щось поїсти, а зараз ні. Я так давно не користувався камерою, що трохи накосячив. Навіть не трохи. Найбільший факап – це те, що я забув увімкнути стабілізацію. На монтажі я, звісно, це трохи підкоригую, але хіба що трохи. В будь-якому разі картинка не буде ідеальною. А ще я забув, як тримати камеру. Ви це почуєте. Отже, я їду на роботу. Школа знаходиться за 11 кілометрів від мого дому. Це далеко, інші школи та центри знаходяться значно ближче. Але я дуже люблю цю школу, і мене там люблять, тому їжу туди із задоволенням. Це маленька початкова школа, я там єдиний вчитель-іноземець. Всі 18 класів з 1 по 5, всі мої. Тут, на відміну від інших шкіл, зробили мені ідеальний розклад. По 3-4 однакових уроки поспіль. У інших школах на уроки англійської виділяють певний час, і його небагато, тому декілька вчителів мають працювати одночасно і проводити різні уроки. Мені, як, мабуть, і усім, легше провести 4 поспіль однакові уроки, ніж 2 різних. Є ще інші причини, через які мені подобається ця школа, але не будемо вдаватися в деталі. Отже, сьогодні в мене 4 уроки у 2 класах. Спочатку тест, який не займе весь урок, після якого ми можемо пограти у ігри. До речі, на каналі є відео, у якому я їду на роботу, по дорозі снідаю та розмовляю. А ще є таймлапс, як я їду з роботи. А ще уроки у цій школі є повністю також тут на каналі. Посилання буде у підказках та у описі. Коли траса вільна, дорога займає десь 15 хвилин. А от зранку, коли трафік такий насичений, ще й дощ, то 20-20+. Ну, я приїхав от якраз вчасно. Оце моя школа. Hello! Так, день розпочався з ступняка. Я забув тести, але вони тут в бібліотеці, тому пробіжимося швидко.
ця школа залишилася єдина, яка вимагає носити маски для вчителів. Але вони пізніше за всіх ввели ці маски. Тобто, може через те, що вони знаходяться на околиці, тут все доходить пізніше. І так виходило, що коли всюди треба було їх вже вдягати, тут не треба було. Потім перейшли школи на онлайн-навчання, а ця перейшла пізніше за всіх. І зараз вже всі зняли маски, всі вже тут дуже сильно вакциновані, от, але тут ще треба носити. Простіше, бо там ну, вмикаєш і більшу частину уроку сидиш, але все одно це так розслабився на 2 хвилини, але все одно контролюєш, потім вмикаєшся. І мені краще, коли ти налаштувався і просто на одному темпі так провів там 3 уроки. А зараз оці качелі туди-сюди якось так. Це мої колеги, ніхто тут англійською не розмовляє. Оцей барабан – це місцевий дзвоник. Їжа ще не привезли. Щось сьогодні затримується. Зазвичай в цей час вже приїжджає їжа. Вони тут харчуються після 4-го уроку. І колись тут нещодавно, декілька тижнів тому, ось це все затопило. Злива була страшенна. І я не міг виїхати на обід. І в мене якраз тут після обіду були уроки. Тому мені довелося залишатися тут і довелося їсти їжу, ті, що їдять місцеві, тобто, діти. Ну, таке. Я зазвичай їм краще. Все, 10:30, 4 уроки провів, тепер треба їхати. А, ще заїду у офіс, залишу тести і обідати. Hello. I have something for you. Guess what? Guess what? This! Ця страва називається Bunted Naan, хоча для мене ця назва – це для трохи іншої страви. Для тої самої, але не дуже тої самої. Бо я зараз, якщо почну розповідати, чому я не люблю північ, чому мені не подобається місцева їжа, це буде на півгодини. Давайте краще я не буду. Але, в принципі, ну, з назвою все сходиться. Бун – це ось бун. Тит – це м'ясо, свинина і нон на грилі. Але в центрі це трохи по-іншому виглядає і там набагато смачніше. Тут це як конструктор «збери сам», а там все як одна страва. Але тут смачно, в цьому місці смачно. М'ясо мені дуже подобається. 35 тисяч таке коштує. Тут щось відбувається, може останній день школи. Всі в уніформі якоїсь школи. У мене сьогодні ще 3 уроки, 2 у іншій школі і 1 у центрі демо-урок для нових потенційних учнів. Між моїми ранковими та денними класами 5 годин перерва, то години 3 я можу побути вдома. Двічі на тиждень в мене уроки у тій школі, в якій я щойно був,
Зранку та в день. І там перерва 3 години, і я раніше їздив додому, зараз я залишаюся там, бо, ну, як мінімум півгодини на дорогу, а так я там їм, там є веганська кафешка, навіть не кафешка, це просто 3 столики у магазині побутової хімії. Тут взагалі з веганською їжею просто катастрофа. Я люблю в'єтнамські веганські кафешки, тому що вони дешеві, різноманітні та смачно там все. Тут різноманіття так є, але дуже дорого, дорожче, ніж м'ясо, і не смачно взагалі. Ото в одному місці нормально, якраз біля моєї школи. І потім я просто завалююся в кафешку і чекаю ці 3 години. Я нещодавно зрозумів, що це ледь не найкращий час тижня для мене, бо я нікуди не поспішаючи можу посидіти в кафешці, зробити там свої справи. Мені там треба коментарі писати про учнів, там якісь плани уроків складати. І все це я спокійно в цей час, попиваючи каву, роблю. Мені прям подобається, я прям кайфую. А от сьогодні під час перерви я вдома і треба поспати, бо я використовую кожну можливість, коли можна поспати. Бо зараз дуже насичений графік. Це, я не знаю, коли взагалі вийде це відео, в якому році, на якому каналі, і коли цей канал буде створено. Та зараз кінець травня, і це останній тиждень, коли працюють загальноосвітні державні школи. Тому в мене сьогодні буде демо-урок. Вчора в мене був демо-урок. До речі, наш центр відкрив ще один офіс в іншій частині міста. Нам терміново треба набирати учнів на літо. Все, спати. Поспав, тепер треба підготуватися до уроків. Один такий самий в мене був позавчора в тій самій школі, тому простіше просто освіжити в пам'яті. Ага, ось він. Так, все. After the lesson's over, she gets a milk tea. I have to check. Let's see. Oh, okay. Or tea, or, I don't know. Oh, we're filming. Cool, okay. Чим вона заслужила? She helped me call about the lizard. Ah, but not... She didn't call directly to the lizard. About the lizard, no, no. No? Just about the lizard. Okay. Of course, she wasn't... You don't know who she was talking to about the lizard. Maybe she was talking to another lizard. Ah, okay. Very possible. Why didn't she talk directly to the lizard? Because I talk directly to the lizard. I don't know. Отже, це наш... Шелтон, центр, офіс. Школа, в якій я зараз працюватиму, просто знаходиться 1.5 хвилини десь пішки. 2 максимум, якщо не поспішаючи. Ось, Камчун Primary School. Ось от тічер Віталій, це я. Я ненавиджу цю школу, якщо чесно. Найгірший клас в мене буде зараз. Типа один перший, окей, а потім четвертий. Який дуже видачі, розмовляють, вони постійно щось кричать, постійно запізнюються на 10 хвилин. І урок триває 35 хвилин, в мене залишається 25 хвилин. Це дуже мало, іноді там за урок треба пройти 4 сторінки підручника. І заспокоювати їх, і одночасно навчати чомусь, це дуже-дуже важко. В тій школі в мене 18 класів, вони всі набагато краще. Навіть те, що ця школа розмістила моє зображення себе на заборі, ось це я, не робить мене. Doesn't make me like that. Як це сказати українською, коротше. Ну, не люблю я їх більше від того. Але ось цей клас, що в мене зараз буде нормальний. Hello. Hey. Hey. Hello. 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 Glass. Glass. What's this? Glass. Good.
Goat! Yes! Goat! Yeah. Це був найкращий клас, хоча вони дуже-дуже-дуже шумні, але вони прикольні. А зараз буде найгірший клас. Четвертий. Це був перший, зараз буде четвертий. Сьогодні їх було менше, ніж зазвичай, і тема дуже проста, місяці року, тому все пройшло прям чудово, мені сподобалося. Це наш був останній урок разом, і він був непоганим. Готуюсь до демо-уроку, будемо вчити кольори, чекаю на студентів. Отакої, вже майже 10 хвилин мав йти демо-урок, а ніхто не прийшов. Вчора була схожа фігня у іншому центрі, але там пішов дощ, десь хвилин за 10 до початку уроку. Такий дощ, прям злило, прям все потемніло. Ось цей самий час був, але аж темно було. І, ну, лило десь, я не знаю, хвилин 20, може півгодини. Да, десь півгодини, мабуть, лило. Ну, тобто, може хтось збирався, а потім, ой, та, ну, нафіг. Тобто, там хоча б пояснення є, а тут якого біса? Де мої студенти потенційні? Кажу наші кабінети. В нас ось така система, можна отримувати три зірки за урок. В залежності від того, наскільки ти активний, чи береш ти участь у всяких там активітіс, іграх. От, ну, всюди є, звісно, комп'ютери, телевізори. Але як ви бачили, що навіть в школі всюди є прожектори або телевізори, але це 99% випадків це саме прожектор. А от спікер треба свій взяти, брати. Ну, тобто тут не треба, в центрі нічого не треба, а в школі я тягаю. Ну і ноутбук, звісно. Зараз він мені також знадобиться, але в принципі, якщо щось треба було, прям треба, я б міг би скинути на цей комп'ютер. Просто, ну, мені так зручніше. От, а так я тягаюся з таким спікером. Це в загальноосвітніх школах юзаю ось такий. Ну все, так ніхто і не прийшов. Мені заплатять 50% за цей урок. Ну, в принципі, я думаю, да, справедливо, тому що я витратив свій час, але, в принципі, не дуже працював. У мене вчора було 8 уроків, завтра буде 8 уроків, сьогодні вийшло так, що 6,5, і все, я втомився, я зараз вечерятиму і додому тупо відпочивати. І, знаєте, я того тижня також в середу знімав відео, і день був цікавіший. І прикро, що відео не дуже вийшло, тому що я зірвав голос, і я дуже-дуже мало розмовляв. І давайте зробимо так, я просто об'єднаю, зараз відкачуся, я зробимо вигляд, що не було цього скасованого уроку, а я відкачуся на один урок назад. Типа я зараз закінчив урок цим класом, який мені не подобається. Нарешті закінчився цей урок. В мене 26 класів у державних школах. І оцей найгірший, тяжко з ним, коротше, ще з таким голосом. Розповідай, подобається тобі працювати у Шелтоні чи ні? Зараз не зовсім. А вчора? Інколи буває... А позавчора? Ось там Шелтон, ось він стадіон. Я, мабуть, зараз порозмовлятиму, але потім все одно розвучу нормальним голосом. В ці дні В'єтнам приймає ігри Південно-Східної Азії. Це як Олімпійські ігри, але маленькі. Я спочатку навіть думав, що це морські ігри, бо англійською турнір називається Sea Games. Але виявилося, що Sea – це не море, а абревіатура South East Asia. Наше містечко приймало турнір жіночих футбольних команд. Спочатку на груповій стадії вхід був вільний.
Але охочих було стільки, що довелося ледь не битися з поліцією. Мені також довелося поштовхатися, щоб туди потрапити. А це вже плей-офф турніру. Організатори зробили висновки та ввели квитки. Тут я вже не намагався туди потрапити, мені це не так важливо. Для в'єтнамців матч збірної, навіть жіночої, це святе. Ажіотаж був страшенним. А перед фінальним матчем, який В'єтнам, до речі, виграв, люди ночували перед стадіоном, щоб купити квитки. А бариги перепродавали ці самі квитки за 300 плюс доларів. Поки все місце на стадіоні, я краще піду у спортзал, буде мені більше місця. В мене якраз закінчився абонемент, тож треба його подовжити. У цьому спортзалі місяць коштує 300 тисяч. Після воркауту час вечеряти. У нашій провінції ти сам накладаєш собі їжу, тому я й набрав рекордні в історії мого тіла 85 кілограмів. Бо зазвичай в'єтнамська порція – це десь 3/4 від того, що би я хотів з'їсти. А тут мою порцію може обмежити хіба що розмір тарілки. Сьогодні я вирішив їсти більш-менш здорову їжу – тофу, рибу та салат. Ну, звісно, рис. Така порція обійшлася мені у 35 тисяч. Ось мій дім, а ось там торгівельний центр і кінотеатр. Я йду в кіно. І це вперше, коли я йду в кіно, і сюди, і взагалі у В'єтнамі, і взагалі останній раз я ходив у кіно, мабуть, ще у Києві, в 2014 році, 15-му. Нас в цьому кінотеатрі всього 8. Нас 8. Mr. Burn. Mr. Roselle. Hey, Stillman. Oh, yeah. You're doing well. П'ю гарячий чай з медом і джинджером, як це українською. Відновлюю горло. Ну, і все, таким був мій один день життя вчителя англійської мови у В'єтнамі.